Ліквородинаміка або циркуляція цереброспінальної рідини. Цереброспінальна або спинномозкова рідина розташована в основному в бокових, третьому і четвертому шлуночках головного мозку, сільвієвому водопроводі, цистернах головного мозку і в субарахноїдальному просторі головного і спинного мозку. Процес лікворообігу у центральній нервовій системі включає три основних ланки – продукція або утворення, циркуляція і відтік цереброспінальної рідини. Продукція спинномозкової рідини. Продукція основного об'єму цереброспінальної рідини здійснюється судинними сплетеннями шлуночків головного мозку шляхом активної секреції залозистими клітинами. Другим механізмом утворення цереброспінальної рідини є діаліз крові через стінки кровоносних судин і епендими шлуночків мозку, які функціонують як діалізуючі мембрани. Обмін іонами між плазмою крові і цереброспінальною рідиною відбувається шляхом активно-мембранного транспорту. У продукції цереброспінальної рідини, крім структурних елементів шлуночків мозку, беруть участь судинна сітка мозку і його оболонок, а також клітини мозкової тканини, нейрони та глія. Однак у нормальних фізіологічних умовах екстравентрикулярна, тобто поза шлуночками мозку, продукція цереброспінальної рідини досить незначна. Циркуляція спинномозкової рідини. Циркуляція цереброспінальної рідини відбувається постійно. З бокових шлуночків мозку, тобто першого і другого, через отвір Монро вона надходить у третій шлуночок, а потім через сільвіїв водопровід вона надходить у четвертий шлуночок. Із четвертого шлуночка, через отвори Люшки і Мажанді, більша частина цереброспінальної рідини переходить у цистерни основи мозку. Ними є мозочко-мозкова цистерна, цистерна латеральної ямки великого мозку, міжніжкова цистерна, цистерна перехвату зорових нервів та інші. Потім вона досягає сільвієвої бічної борозни і підіймається в субарахноїдальний простір конвекситальної поверхні півкуль головного мозку. Це так званий боковий шлях циркуляції цереброспінальної рідини. В той же час встановлено, що існує також інший шлях циркуляції цереброспінальної рідини. З мозочко-мозкової цистерни в цистерни черв'яка мозочка. Через цистерну латеральної ямки великого мозку в субарахноїдальний простір медіальних відділів півкуль головного мозку. Це так званий центральний шлях циркуляції. Менша частина цереброспінальної рідини з мозочко-мозкової цистерни спускається каудально, тобто донизу, в субарахноїдальний простір спинного мозку, досягаючи кінцевої цистерни. Думки про циркуляцію цереброспінальної рідини в субарахноїдальному просторі спинного мозку досить суперечливі. Точка зору про існування току цереброспінальної рідини і в краніальному напрямку поки поділяється не всіма дослідниками. Циркуляція цереброспінальної рідини пов'язана з наявністю градієнтів гідростатичного тиску в лікворних шляхах і вмістилищах, які створюються внаслідок пульсації внутрішньочерепних артерій, зміни венозного тиску і положення тіла, а також інших факторів. Відтік спинномозкової рідини. Відтік цереброспінальної рідини в основному 30–40% відбувається через арахноїдальні грануляції або пахіонові ворсинки у верхньому поздовжньому синусі, котрий є частиною венозної системи головного мозку. Арахноїдальні грануляції являють собою відростки павутинної оболонки, котрі пронизують тверду мозкову оболонку і розташовуються безпосередньо у венозних синусах. Основним механізмом відтоку цереброспінальної рідини із субарахноїдального або підпавутинного простору через павутинну оболонку і її деривати арахноїдальні грануляції у венозну систему є різниця в гідростатичному тиску цереброспінальної рідини і венозної крові. Тиск цереброспінальної рідини в нормі перевищує венозний тиск у верхньому поздовжньому синусі. Близько 10% цереброспінальної рідини відтікає через судинне сплетення шлуночків мозку,
від 5 до 30% у лімфатичну систему через перинервальні простори черепно-мозкових і спинномозкових нервів. Крім того, існують і інші шляхи відтоку цереброспінальної рідини. Наприклад, із субарахноїдального в субдуральний простір, а потім у судинну стінку твердої мозкової оболонки або з міжклітинних просторів мозку в судинну систему мозку. Деяка кількість цереброспінальної рідини резорбується апендимою шлуночків мозку і судинних сплетень. Загальний об'єм циркулюючої цереброспінальної рідини в дорослої людини в нормі становить 90-200 мл, в середньому близько 140 мл. Відновлення цереброспінальної рідини відбувається близько 4-8 разів на добу. Значні коливання швидкості відновлення цереброспінальної рідини залежать від добового режиму харчування, водного режиму, коливань активності фізіологічних процесів в організмі та фізіологічного навантаження на центральну нервову систему. Загальна схема циркуляції цереброспінальної рідини. Цереброспінальна рідина з бокових шлуночків, тобто першого і другого, надходить у третій шлуночок, а потім через сільвій водопровід у четвертий шлуночок. Із четвертого шлуночка цереброспінальна рідина переходить у цистерни основи мозку і підіймається в субарахноїдальний простір головного мозку. І тільки невелика частина цереброспінальної рідини спускається каудально, тобто донизу, в субарахноїдальний простір спинного мозку.